виступає Поліщук Анічка, нульовий клас Побузької дитячої музичної школи. У бабулечки в деревні. У бабулечки в деревні їла Анічка варінь із малини, із клубник, із смородини чернік. І сказала: мені не надо ні халви, ні шоколада. Буду з чаем кожний день я кушать сладке варенье. І ще я вам хочу подарувати пісеньку про слухняні ручки.